За гучним святкуванням не забути про підготовку до школи. Уже традиційно напередодні навчального року учні, що перебувають на обліку служби у справах дітей, отримали шкільне приладдя. Серед них діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих і поранених захисників України. Наповнені портфелі вручили не лише першачкам, а й старшокласникам. Служба у справах дітей забезпечує портфеликами діток з 1 по 4 клас, а батьки, яких померли в зоні ООС, ми беремо діточок з 1 по 11 клас. Ми співпрацюємо з департаментом освіти та науки, які кожного року, відповідно до вимог Міністерства освіти, дають нам перелік канцелярського приладдя, які потрібно наповнити портфелики. І відповідно, якщо ми говоримо про перший клас, то в нас є зошити, в нас є вкладинки для книжок, у нас є пенал, у нас є фарби, у нас є альбоми, у нас є кольорові олівчики, все, що потрібно для дитини, для того, щоб дитина прийшла вчитися в перший клас. Загалом служба у справах дітей підготувала 80 портфеликів, 8 з них для першачків. Найменшим школярам, кажуть соцпрацівники, така підтримка особливо потрібна. Адже зібрати та підготувати їх до школи здебільшого нікому. Ці діти педагогічно приходять занедбані, вони буває, що перший клас дитина має йти, то вона не вміє ще ні рахувати, навіть кольорів не розрізняє кольори. Просто занедбано. Ніхто до цих пір з ними не займався, розумієте? І це дуже важливо допомагати хоч якимось. Вони не мали цього пеналу, ручки, про рюкзак і мови не може йти. Десяте відбувається цей захід. З кожним роком кількість тих, хто отримує перший портфелик, збільшується. Це стало доброю традицією, таке свято. Акцію в Івано-Франківську започаткували ще 10 років тому. Ювілейне свято першого портфелика провели у парку Шевченка. І хоча святкового торту, зважаючи на карантинні обмеження, не було, солодощами та подарунками дітей, звісно ж, потішили. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Важі.